Вишиті рушники, патріотичні картини та буржуйка. В Олександрійській громаді відкрили музей та водночас пункт обігріву Криївка. Збудували його як символ пам'яті про українських повстанців. Для того, щоб зберегти ту історію, яка була колись, щоб нащадки наші знали. Це буде таке гніздечко українського патріотизму. На відкриття Криївки прийшов Василь Ходюк. В чоловіка дядьки воювали в українській повстанській армії. Один з них був зв'язковим. Його спершу ув'язнили нацисти, потім розстріляли. Другий дядько Стасько, який був підрайонний командир УПА, там таке двояке, тому що якщо вскрити архіви НКВД, вони сьогодні виставляють, то він був підрайонний командир Служби безпеки. Служби безпеки УПА, навіть який був там розстріляний, убито там шість, як вони називали, радянська влада бандитів, бандитів УПА, серед них Ходюк Стецько Яковлевич. Василь Ходюк каже, жертва його дядьків та усіх українських повстанців була недаремна. Вони показали світу незламність українського народу. І сьогодні, в цей час, воно показало, вже виходить це все, і показало оці недаремні їхні спроби боротися з таким навальним ворогом, ідучи на смерть. І сьогодні це повторяють наші воїни. Відкрили Криївку в першу чергу для дітей. Тут проводитимуть різноманітні заходи задля патріотичного виховання. На даний час це є дуже патріотично і важливо для нас всіх, тому що нам де є зігрітись, є де всім посидіти, це є єдність наша. Тут це дуже важливо для всіх, для дітей, для дорослих, для старшого покоління, для молодшого. Будували Криївку за технологією бійців УПА. Будматеріали, документи та різноманітне приладдя приносили жителі Олександрійської громади. Суто все вивчалося історично, як воно будувалося. От все з матеріалів, які були в нашому Поліському краї. Це ліс, це опалубка, обрізки, це суха сосна. От це безпосередньо всі ті елементи, і в музеї все присутнє те, що було колись. Загалом до будівництва Криївки доєдналися сотні мешканців громади. Процес спорудження та облаштування музею зайняв півтора місяця. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.